Сумський обласний центр рентген-ендоваскулярної хірургії з функцією реперфузійних втручань відкрили у квітні 2019-го на базі Сумської обласної лікарні. Він став першим і поки єдиним закладом такого зразка на території нашої області. Ідея відкрити на Сумщині ендоваскулярний центр з'явилася у лікарів обласної клінічної лікарні кілька років тому, розповідає його завідувач Євгеній Марченко. Оскільки потреба була, а от можливостей лікувати хворих, як того хотілося, не вистачало. Ідею створення центру ще разом з головним лікарем, це була ще 2015 року. Тобто ми постійно оговорювали, де він має бути, як він має бути, яке обладнання краще. Вже з 2015 року, влітку, при повній підтримці Володимира Васильовича, ми виконали одну з перших ангіографічних обстежень на базі відділення судинної хірургії. З 2019 року ми почали працювати. При повній підтримці Департаменту охорони здоров'я Сергія Павловича Бутенка, при повній підтримці Володимира Васильовича, ми почали і досить жваво почали працювати. Тобто вже за перше півріччя ми прооперували десь близько 300 хворих. Тобто ми приймали мешканців міста, ми приймали мешканців всієї Сумської області. Тобто досить таке потужне навантаження було на наш центр, ми все це вистоювали. Звісно ж, було дуже важко, але все ж таки центр працював з самого початку, працював відразу на повну потужність. І це мотивувало нас створення ще більш, скажімо так, ліжкового фонду. Тобто і вже через приблизно десь 8 місяців ми відкрили ще 10 коек. Стартували, починали з 5 ліжок, і зараз ми маємо 20 ліжок, тобто відділення і кардіологічні, і кардіохірургічні. За 2,5 роки роботи послуги із лікування або діагностики різного роду захворювань у закладі отримали близько 3 тисяч людей. Це пацієнти із хворобами серця, гострими інфарктами міокарда, ішемічною хворобою, аритмією, патологією аортального клапана та хворобами центральних і периферійних судин, як атеросклероз артерій нижніх кінцівок, сонних артерій, артеріальний тромбоз або ж варикозна хвороба. То, що цей центр на вимогу часу був відкритий, то, що цей центр ми сьогодні бачимо, працює надпотужно 24/7. Близько тисячі хворих з елівацією сегмента СТ, тобто з гострими інфарктами міокарду, були машинами екстреної допомоги доставлені в центр, і їм проведено аортокоронарографії і стентуванням, балонуванням, тобто це збережені життя. Це в разі консервативних видів лікування дуже часто давало високий показник смертності, летальності. Мало того, після курсу лікування більша половина з них повертається не тільки до активного чи продуктивного життя збереженого, а повертається до активного, продуктивного робочого життя, до роботи. Операції на судинах та діагностику проводять за допомогою сучасного обладнання. Центр має апарат нового зразка – ангіограф. Він дозволяє проводити втручання із найменшою дозою рентгену на пацієнта і найвищою роздільною здатністю. Це стаціонарна ангіографічна система Philips Allura Centron. Це американська якість, це європейська, скажімо так, європейський підхід з доступністю в Сумській області. Тобто пацієнти, мешканці Сумської області можуть абсолютно спокійно звертатися до нашого центру для того, щоб ми провели якісне як діагностичне обстеження, так і оперативне лікування. Близько тисячі майже ангіографів проведено обстежень. Близько 700 ангіографій із стентуванням, тобто не тільки як обстеження, а й проведені оперативні втручання, тобто встановлені стенти на місці проблеми, що абсолютно убирає причину інфаркту міокарда чи гострого порушення мозкового кровообігу, чи проблеми на верхніх і нижніх кінцівках. Цей пацієнт скаржився на стенокардію – ішемічну хворобу серця. Через прокол у руці у місці звуження судини лікарі імплантували чоловікові спеціальний металевий каркас, який для нього буде зовсім невідчутним, але допоможе артерії тримати потрібну ширину і, відповідно, ліквідує причину поганого самопочуття.
На даний момент ми бачимо звуження, яке досить критичне, це 90% стеноз артерії, під тиском балон роздувається, віддавлює ту атеросклеротичну бляшку, і вже потім в це місце імплантується спеціальна стенд-система. Це металевий каркас, який не дозволяє артерії спадатися. Триває така операція до 30-40 хвилин. Далі пацієнта перевозять у палату і вже цього або наступного дня відпустять додому. Пацієнт знаходиться абсолютно в свідомості і не відчуває практично ніяких больових відчуттів, ну крім маленького дискомфорту, у нього стоїть обладнання в променевій артерії. Ось і все. Це не страшно, це не боляче, і це треба розуміти для того, щоб бути здоровим. Бо до нас досить часто звертаються ті пацієнти, які там тиждень лікують шлунок. А насправді це було серце, да? І вже втрачено той дорогоцінний час, який дав би можливість пролікувати його вчасно, а він ходив, лікував шлунок, думав все, що завгодно, але ж не тільки не про серце. Профілактика і вчасна діагностика – це те, до чого лікарі закликають усіх своїх пацієнтів. Але якщо так сталося, що захворювання все ж таки виникло, важливо не затягувати і вчасно почати лікування. Звертайтеся вчасно. Якщо потрібна консультація, звертайтеся до нашого центру. Консультації абсолютно безкоштовні, і це врятує життя. У центрі рентген-ендоваскулярної хірургії працює 5 кваліфікованих хірургів. Медичний персонал закладу проходить регулярне стажування у клініках України та Європи, аби постійно підвищувати кваліфікацію і обмінюватися досвідом. У мене інфаркт був, ну мене спасли, благодарна. І всім завітую сюди їхати. Чистота, порядок. А увага яка, які врачі підняли на ноги. Дуже ж із цим серцем. Ну, врачі безподобні. Не можу навіть сказати, які врачі тільки хороші. Одне слово їхнє, і то допомагає жити. Да. Чесне слово. Да. Дуже хороші врачі. За досить короткий період роботи перелік оперативних втручань поступово розширювали. На сьогодні у Сумському ендоваскулярному центрі проводять і такі складні операції, як емболізація маткових і ниркових артерій. Одна із останніх – видалення доброякісної пухлини – фіброміоми матки 28-річній пацієнтці. Це доброякісна пухлина, яка не давала можливість завагітніти її. Ось такою пухлиною жінка просто не могла завагітніти, це протипоказане, розумієте. Виконали ендоваскулярне закриття просвіту, яке живлять цей фіброматозний вузол. Тобто цю доброякісну пухлину ми фактично без розрізів видалили за рахунок закриття її кровопостачання. Тобто ми перекрили артерії, які живлять пухлину. І ця пухлина вже через 2 тижні повністю вийшла. Була фіброміома, нема фіброміоми. Ось це таке безпрецедентне, я вважаю, перемога ендоваскулярної хірургії над фіброміомою матки. Тобто ми виконуємо ці оперативні втручання, які також виконуються в клініках столиці. І ми це все виконували вже достатньо, не один, не два, не три, от вже близько 30 таких втручань виконано на базі нашої клініки. Це види оперативних втручань, які проводяться на рівні науково-дослідних інститутів Києва і Харкова. Молода команда лікарів, сумісно так названі мультидисциплінарні бригади. Це бригади судинних хірургів, це бригада лікарів нашого центру рентгенно-ендоваскулярних оперативних втручань. І ми залучаємо колеги з Харкова, співпрацюємо з Києва. Сумський ендоваскулярний центр першим в області почав імплантацію двокамерних електрокардіостимуляторів. До цього часу, до відкриття нашого центру, ніхто таких оперативних втручань не було. Це було на рівні столиці. Зараз вже виконуються такі оперативні втручання в інших клініках, але ми це почали вперше. Це більш фізіологічні кардіостимулятори, тобто вони більш адаптовані під власну провідну систему. Тобто це стимулятори, які дають можливість вільно рухатися пацієнтам, які вже, скажімо так, згасають. Ось. Нещодавно, буквально
на минулому тижні, і ось 2 години тому ми скінчили гібридне оперативне втручання. Тобто разом з судинними хірургами, мультидисциплінарною командою ми виконали, пропрували пацієнтку з критичною ішемією, тобто пацієнтка скаржилася на постійні болі в нижній кінцівці за рахунок недостатнього кровопостачання артерії нижніх кінцівок. Ми разом з судинними хірургами виконали оперативний доступ, тобто відкрили артерію, зробили тромбектомію, достали досить великий об'єм тромботичних мас стегнової артерії і ендоваскулярною технікою відкрили вже підколіни і гомілковий стопний сегмент. Тобто такі оперативні втручання, вони і на даний момент виконуються лише в клініках Києва або Харкова. Тобто це, ну, одні з складних оперативних втручань. Буквально на минулому тижні, в п'ятницю, ми виконали оперативне втручання на судинах, які кровопостачають головний мозок, тобто на судинах брахіоцефального сегменту, на артеріях, так називаємих сонних артеріях, каротидному сегменті. Ось пацієнт вже переніс 2 порушення мозкового кровообігу, сталося би третє, якщо б не пролікували його, тобто імплантувавши стент-систему в артерії, які кровопостачають головний мозок в каротидну систему. Завдяки таким оперативним втручанням вдалося врятувати не одну сотню життів. На лікування до центру приїздять пацієнти із всієї Сумської області, із інших регіонів та країн. На сьогодні заклад забезпечений необхідним обладнанням. У центрі розгорнуто 20 ліжкомісць, але у перспективі ліжковий фонд планують розширювати. Що, до речі, досить важливо і досить круто, на одному поверсі, в одній локації, тобто через там 2 стіни, є і операційна, і палати. Тобто у нас пацієнт не піднімається ніякий поверх, він не опускається ні на який підвал, він прооперований в операційній, і буквально через 10 метрів він вже на коїчки інтенсивної терапії. І досить важливо те, що швидка допомога відразу з коліс швидкої допомоги. У нас одноповерхова будівля з пандусу, він потрапляє в операційну за 45 секунд. Тобто швидка 45 секунд, він вже тут. А це досить важливо, це вчасно, ну, як би, надати допомогу. Мені приємно відмітити, що колись ми не могли мріяти про такі види як діагностики, так і оперативних втручань. Це колись, це буквально 5-7 років назад максимум. Колись ми не могли про трансплантацію мріяти, про багато напрямків в медицині, які динамічно розвиваються у нас в регіоні, на Сумщині, останні десь 5 років, без перебільшення. І ми показуємо приклад як нашим колегам, і бачимо, що нам це питання можливостей. Якщо є діагностичне обладнання, якщо є лікувальне обладнання, наш медичний інститут нам випускає фахівців, молодих, і я, до речі, в інтерв'ю вже раніше говорив, що середній вік у нас лікарів 35-40 років. Вони прагнуть, у них золоті руки, вони прагнуть до роботи, вони хочуть, вони постійно в пошуку, вони постійно працюють над собою, вдосконалюються, постійно бувають в базовому інституті. Ми тісно співпрацюємо з інститутом Амосова в Києві, вони наші куратори. Маємо багато планів, і, я думаю, реальних планів по поводу абляції, по поводу лабораторії для порушень хворих штучним водієм ритму. Це теж питання, я думаю, наступного року бюджету будемо працювати над цим активно. Але я повторюю те, що почав уже, що, ну, центр дійсно відповідає статусу обласного, це дійсно робить операції на рівні без перебільшення світових стандартів. Так, там це стандарт, але для нас теж це стало стандартом. А це питання якості і доступності медичної допомоги. А ще за півроку на базі обласного закладу запланували відкрити окремий діагностичний серцево-судинний центр, аби охопити послугами ще більше пацієнтів, які потребують такої допомоги. Бо ж медицина не стоїть на місці. Тому потрібно розвиватися, вдосконалюватися і вчитись новому і самим лікарям, аби згодом професійно рятувати людські життя.